Свободи. Вітаємо вас. Доброго здоров'я зичимо. Да, доброго дня. Доброго дня. Дякую передусім, що доєдналися. Ну, власне, Львів серед тих міст, які, ну, давайте будемо так казати, чинили спротив карантину вихідного дня. Розкажіть, будь ласка, як у вашому місті працювали ресторани, кав'ярні і, в принципі, ті заклади, які б мали, відповідно, бути на замку? Будь ласка. Ну, насправді, Львів виглядав жалюгідно, не так жалюгідно виглядали самі заклади, як виглядало відношення влади, як вони це смішно зорганізували. За декілька днів, фактично, до тих вихідних, що Кабінет міністрів прийняв таке рішення. Якщо б вони прийняли таке рішення, розумію, що аргументація є, тому що кількість захворюваності зростає, зокрема, і у Львові. Але я думаю, якщо тим підприємствам би надавали якісь пільги, тому що насправді якраз цих підприємств, які стикнулися з цією проблематикою, які зараз є на грані виживання. Це ресторанний бізнес, це сфера послуг, це спортивні, розважальні заклади, яких у Львові надзвичайно багато. І поведінка влади, правоохоронних органів, які залякували, я маю багато сигналів і достовірної інформації про те, що розказували, що силовими структурами, спецпризначенцями будуть закривати. Дивно, смішно себе повів міський голова Львова, який говорив, що він це відмінив вихідний день у Львові. Да, насправді працював департамент юридичної Львівської міської ради, який надавав там біля тисячі юридичних консультацій, але це все рівно не змогло нічого зробити проти близько 200 протоколів, які були виписані на підприємців Львівщини, зокрема Львова. Я думаю, що їм потім прийдеться за власний кошт наймати адвокатів, щоб все-таки розбити ці оскаржувати протоколи в суді, так. І ці оскаржувати це все в суді. Тому смішно виглядала центральна влада, смішно виглядала місцева влада, яка сказала, працюйте, нічого страшного, а тепер... Але не до сміху і веселощів було підприємцям, вирішили. Якраз підприємцям. Так. Ну, таке, Львів дав такий спротив, і центральна влада, напевно, забула вже, що всі революції, часи незалежності України починали саме зі Львова. І чи вони вже придбали собі квитки на Ростов і збираються покидати цю країну і вирішили наостанок познущатися, ну, насправді було дивно. І були готові підприємці, коли правоохоронці розказували, що вони готові до силових методів закриття закладу спецпризначенцями, то я думаю, що був би такий самий спротив і серед представників малого і середнього бізнесу. Тому я говорю, що добре, що так минулі ці вихідні у Львові, тому що могла би ситуація бути, я думаю, набагато гірше. Через неадекватні дії і непопередження центральних органів влади України. Сьогодні під час погоджувальної ради Олена Кондратюк, віцеспікерка, нині тимчасово виконуюча обов'язки голови Верховної Ради України, говорила про те, що можуть запросити уряд, як то кажуть, на килим до звіту, до того ж в повному складі, ну і напевно, що будуть їм ставити запитання стосовно доречності продовження карантину вихідного дня. Адже ми знаємо, що його запровадили на 3 тижні. Один вже був, так, попереду ще 2. Як ви гадаєте, до речі, сама пані Кондратюк, ну, м'яко кажучи, досить негативно ставиться до таких обмежень. Як ви гадаєте, можливо, депутати Верховної Ради все-таки після спілкування з представниками уряду зможуть їх переконати, і рішення буде змінено, і цей карантин або відмінять, або, ну, якимось чином переформатують і модифікують? Я, до речі, зазначу, що у Верховній Раді вже зареєстрували постанову про скасування карантину вихідного дня. Так. Нагадую цю ситуацію. У нас вже карантин в Україні та й в цілому світі, пандемія вже скоро буде рік доходити до цієї позначки. Загальна захворюваність і смертність тільки збільшується, і в Україні, зокрема, ми це розуміємо. Але майже півроку назад, коли українці з-за кордону повертались назад до України, і якраз пандемія була в спалах найбільше, напевно, в Львівській області, через недолугі дії якраз керівництво країни, яке не дозволяло і закрили піші переходи з Польщі, наприклад, в Львівську область, і були масові скупчення наших українців, які хотіли повертатися на Україну,
і їм не дозволяли пішки з дотриманнями навіть можливих карантинних норм перейти кордон і зайти в Україну, Кабінет міністрів разом з керівництвом Львівської області прийняло маразматичне рішення про те, щоб автобусами перевозити людей замість того, щоб вони пішки перейшли. Які люди були хворі в тих автобусах, були здорові, їх запаковували в ті автобуси, за перепрошую, як скотину, перевозили на територію України. Тим самим це був один з перших збудників. Так само, як зараз відбувається, за два дні до так званого того вихідного карантинного суботи-неділі Кабінет міністрів придумав таку історію. У нас в п'ятницю у Львові були масові скупчення людей в торгових центрах. Люди думали, що в суботу-неділю вони не будуть працювати. Ну, епіцентри-то працювали. Безумовно, велюрові такі заклади вони собі можуть дозволити працювати. Напевно, маючи якісь домовленості з керівництвом держави. Але якраз за малий і середній бізнес ніхто не подумав в державі. Їм не запропонували якісь пільги, якісь відшкодування. До них ніхто. Їх просто, я говорю, на Західній Україні, конкретно у Львові, їх лякали правоохоронцями і спецпризначенцями, які будуть силою закривати їхні заклади і виписувати їм надвеликі штрафи. Тому я думаю, що все-таки Верховна Рада і Кабінет міністрів мають кардинально змінити свої хаотичні рішення, і якщо видавати такі вже рішення, пропонувати підприємцям якийсь компроміс, де би вони могли виживати, і цей бізнес міг жити, і не рушитись економіка держави. І, до речі, були ж протести в різних містах України, в Києві теж відбувалися вони. Напередодні ще карантину вихідного дня, і дуже слушно під час спілкування з журналістами зауважили ресторатори, що, мовляв, вони виходять на протести і відстоюють не лише своє право і можливість, ну тут навіть йшлося не про заробіток, а про утримання власної справи. Тобто не лише за себе вони стояли, але ж це, ну, фактично там ланцюжок. Ресторану потрібні продукти, відповідно, їх треба взяти, так? Їх хтось має виростити, їх хтось має десь зберігати. Тобто, якщо цей ланцюжок розтягнути, так, то ми побачимо не лише суто власника ресторану, а ще й фермера, а ще й, там, наприклад, умовно кажучи, логістику доставки і так далі, багато ще різних професій. Андріане, я вам дуже дякую, що ви зазначили і згадали, що дійсно вже фактично майже як рік пандемія в світі, ну, в нас в Україні дещо менше, і за цей час досить були різні спроби центральної влади впоратися, владнати. Я б хотів би згадати про деякі заходи, отже, недолугі протиепідемічні заходи та звинувачення в корупції. Від початку пандемії українська влада встигла спричинити низку гучних скандалів, заплямував репутацію і уряд Олексія Гончарука, якого відправили у відставку ще на початку березня. Екс-прем'єра та його кабінет звинуватили в експорті засобів індивідуального захисту напередодні пандемії. Заборонити продаж медичної продукції урядові радили у РНБО, проте в Кабміні попередження проігнорували. У січні та лютому за кордон реалізували 640 тонн медичних масок. Коли ж COVID-19 все-таки дістався України, в аптеках захисту вже не було. Наприкінці березня спеціалізована антикорупційна прокуратура розпочала кримінальне провадження проти Олексія Гончарука за службову недбалість. Проте розвитку справа не мала. Наступний гучний скандал стався вже у квітні. Літак Ан-225 «Мрія» доправив в Україну з Китаю рекордний медичний вантаж – 12 мільйонів масок, сотні тисяч захисних костюмів і окулярів. Спеціальний рейс зустрічав особисто президент, проте, як з'ясувалося, лише частина вантажу призначалася для лікарень. Замовник комерційного перелету, замовником виявилась мережа гіпермаркетів «Епіцентр». Її власники згодом почали пропонувати купити маски мерам великих міст. По-перше, це вантажі, які закуповував Офіс президента за недержавні кошти, а за кошти благодійних фондів. По-друге, це вантажі, які закуповує бізнес для так званої гуманітарної допомоги у тих регіонах, де базується цей бізнес. За всі ці літаки також оплачувалися з благодійних фондів Офісом президента. І третій вид вантажів – це комерційні вантажі. Це, може, більше половини літаків було комерційних вантажів, які ми дали змогу комерційним організаціям, насамперед це мережам аптек, рітейлерам і так далі.
Ну, і ми можемо продовжувати, звичайно, перераховувати, ну, м'яко кажучи, не надто, можливо, правильні заходи, які відбувалися. А я б хотів би, пане Андріане, з вами поговорити про відповідальність. Ось так, за ці всі речі, навіть починаючи ось від Гончарука і від того продажу масок, хтось поніс конкретну якусь відповідальність, що стосується коронавірусу, або, наприклад, невчасного реагування, або ж навпаки, занадто жорстких впровадження карантинових заходів. На вашу думку, хто має відповідати? Взяти, наприклад, навіть, ну, одразу там на думку спадає, що говорити про лікування, Міністерство охорони здоров'я, міністр. Але в нас уже за каденції Зеленського третій міністр, пан Степанов. До цього пані Скалецька була, Ємець. Вони ж теж мали готувати, теж мали робити. Натомість ми пам'ятаємо, як Скалецька так поїхала тоді в Нові Санжари. Ну, теж випадок, якщо зараз пригадати, просто унікальний. З цим населеним пунктом і що там відбувалось. Будь ласка. Зелена влада була зелена, залишилась зелена, вона вже не дозріє ніколи. Я думаю, що їм важко зробити якісь висновки. І те, що зараз навіть президент країни перебуває в лікарні, показує свої відео, в яких умовах він лікується. А в нас насправді ситуація по лікарнях в країні набагато гірша, ніж в Феофанії. Чомусь Феофанія все рівно залишається лікарнею тільки для якихось богів української політики. А в нас в соцмережах можна побачити в лікарнях районних центрів, де забирають людей, і санітари везуть несуть кисневі балони в руках, які важать там десятки кілограмів. Це такий смішний підхід до медицини. Насправді велика подяка всім медичним працівникам України і Львова, зокрема, які роблять надможливе. Я їх прирівнюю вже зараз останній час до тих хлопців, які тримають мир на кордонах з російським агресором на сході України. Це так само і медичні працівники, які на передовій війни з цією епідемією. І якраз в першу чергу, хто має підтримувати цих мужніх працівників медичної сфери на передовій держави, вона якраз цим не займається. І навіть на сьогоднішній день, там на 1 жовтня, є інформація, що крім того, про заборгованість перед медичними працівниками Львівської області установ близько 16 мільйонів гривень. Це взагалі недопустима історія. Пане Андріане, хто має конкретно відповідати за ось ті речі, які не зроблені, невчасно зробили, взагалі не виконали, а той навіть там може розцінюватися як певною мірою корупційні звинувачення навіть? Ну, риба гниє з голови, і відповідати за це мусять перші особи держави, і на контролі це мусить бути в президента, і в кабінеті міністрів, і якраз прем'єра. Так. Ми неодноразово чули, як президент... Правоохоронні органи, ну ціла купа є, ціла низка є органів, які мають за це відповідати, які мають покарати винних, реально, які, ви ж говорили, що починались якісь справи, які навіть не доходять до кримінальних справ. Насправді, в такий період, коли пандемія почалась на Україні, коли заставляли всіх сидіти вдома на такому жорсткому карантині, вони брали приклад з європейських країн, але взяти там любу країну для порівняння, в Бельгії, людина чи в Голландії, людина працювала на підприємстві, отримала 2000 євро заробітної плати, її посадили на 3 місяці на карантин і виплачували їй 1500 євро заробітної плати. Та людина могла себе почувати на карантині. Звичайно, Андріане, на жаль, час обмежений. Дякуємо вам за коментарі. Андріан Гутник, депутат Львівської міської ради, фракція «Свобода», був з нами на зв'язку.